На черговій сесії Мукачівської районної ради зареєструвалося 32 депутатів. На порядку денному – 6 питань. Серед них – компенсація коштів постраждалим від суву на місцевому кар'єрі у Кольчині. Нагадаємо, у травні цього року сув зруйнував 2 будинки, ще один постраждав частково. Саме це питання викликало найбільше обговорень. Прозвучала пропозиція, яку запропонували ВОДА – виділити кошти постраждалим родинам з районного бюджету. Просить розглянути можливість виділити з районного бюджету 1 750 000 гривень для компенсації збитків на громадянам житлових будинків, які знищені та пошкоджені внаслідок сув. Одночасно повідомляємо, що за рахунок коштів обласного бюджету при розподілі додаткового ресурсу зазначено вищий обсяг буде передбачено фінансування одного з об'єктів інфраструктури району. Після тривалих суперечок депутати шляхом поіменного голосування все ж таки прийняли рішення виділити із районного бюджету 1 750 000 гривень матеріальної допомоги для постраждалих. Серед тих, хто був проти виділення коштів, саме таким шляхом голова Мукачівської РДА Сергій Гайдай. А депутати від фракції «Єдиний центр» Василь Бігунець, Володимир Фахтел, Василь Плаша від голосування утримались. Саме ці районні обранці не проголосували за, попри те, що у зверненні голови облради і облдержадміністрації було вказано про те, що кошти будуть повернуті і виділені на різні інфраструктурні об'єкти району. Головне гранько подивитися людині в очі, що ми зараз виділили цюпкою постійно за компенсацію людям. Шановний Енрико, ви утримайтеся, будь ласка, до своїх політичних поглядів, до своїх політичних амбіцій. Добре? Сьогодні маю голосувати вам за Макар. Я вас не заставляю. Хто ви заставляєте? Кожен особисто голосує так, як вважає за потрібне. Самі постраждалі кажуть, якби депутати сьогодні на сесії не підтримали це рішення і не виділили гроші, то не уявляють, де б шукали прихисток. Адже із травня змінили вже не одну домівку. Ну, якби ще до даного часу не було ніякої, ну, жили ми у батьків, у одних, у родичів, ну, скиталися вдома в дому. Селищний голова Кольчина каже, не розуміє позицію депутатів, які не підтримали постраждалих. Не дай Бог, щоб в них сталося або в їхніх родичів то саме. Я би побачив, як би вони поводилися, а тим більше одна з сімей, двоє маленьких дітей, одній дитині ще року немає, а зима на носі. Що я можу сказати? Черствість. Голова Мукачівської районної ради пояснив, як буде відбуватися повернення виділених коштів. Я сподіваюся, що ці люди зможуть вже десь через пару днів отримують кошти, будуть їх використовувати. Практично це гарантійні листи обласної державної адміністрації і обласної ради, якими вони кажуть, що вони нам нададуть, компенсують практично, ну, не компенсують, виділять кошти для інфраструктури району. Тобто, якщо у нас є готовий проєкт, а у нас є проєкти і по дорогам, і по школам, і десь по садочках, вони можуть нам забезпечити, направити свої кошти. Це дозволяє бюджетний кодекс. Серед іншого розглянули також питання розширення меж села Нижній Коропець, що дасть можливість виділяти людям землі під будівництво, ремонт і обслуговування доріг місцевого значення Мукачівського району та інше.